Всем привет! Меня зовут Дима Берлов, и у нас в гостях Александр Залиский, SNS Бублик, который дирижирует электроденсом на Западной Украине. Вот, и мы хотим снять у него интервью. Мы сейчас у меня дома, в Киеве, идем потом вот туда. Вот, через буквально пару минут покажу. Итак, Санек, как себя чувствуешь в Киеве? Нормально, комфортно. Окей, good. Как тебе тренировочки? Классно. Нормально, хочешь пойти на адреналин? Даже. Окей. Вот, ну давай тогда перейдем к делу и побыстрее побежим, короче, туда. Смотри, ну расскажи немного про себя и про то, как ты узнал про электроденс. Ну, взагалі, про электроденс я дізнався буквально 4 роки назад. Я зареєстрував соціальні мережі ВКонтакті, ну і переглядав різні відео. Так я потрапив на відео під назвою «Тектонік». На той час я не розумів, що це таке, і я просто його подивився, мені дуже сподобалось. І я подумав, чому б мені не спробувати так танцювати. От і, в принципі, з того часу у мене почалось захоплення. Я дуже багато переглядав різних відео, пробував повторювати рухи, які виконували саме ці танцюристи, на яких я дивився. Старався бути таким, як вони. В принципі, з часом я знайшов однодумців, з ними ми стали займатися в залі, ну і так пішло, що зараз ми вже їздимо по чемпіонатах, танцюємо, виступаємо і розвиваємось працю. Хорош. Отлично. Тогда ты говорил, ты зарегистрировался 4 года назад, то есть получается электро ты танцуешь тоже где-то приблизительно 4 года, да? Так, близко 4 роки. Угу. Хорошо, а какие стили еще ты танцуешь помимо электро? Ну, я практикую ще хаос, в деякій мірі брейкінг. Недавно, кстати, почав ним займатися, також дуже зараз мене цікавить папінг, хочу знайти час і просто вивчити його основи. Угу. А як ти видиш вообще развитие этих стилей и электро, то есть симбиоза такого стиля одного? Ти можеш использовать движение из электро и соединять их, например, в папінгі і наоборот? Так, звичайно, оскільки чим більше просто я вивчаю, тим більше я можу це використовувати. І, в принципі, моє навчання цих танців – це об'єднання в один танець, в електро. Я стараюсь додати, допустимо, топ-рок, я беру з брейкінга, вставляю його в електро. Так само я беру, починаю вчити папінг, я чую ізоляції, я стараюсь їх теж використовувати в електро. Хаос денс, ну от, в принципі, зрозуміло, що просто напрацювання ніг. От, і я стараюсь вчити інші стилі для того, щоб доповнювати свій стиль електро і тим самим ставати універсальним танцюристом. Good. Хорош. Розкажи, Саня, немного про свої тренувки. Скільки обично ти тренуєшся? Ну, переважно я тренуюсь через день від 2 годин і більше. Все залежить просто від самого бажання і, мабуть, від запасу сил, в принципі. Як ти вважаєш? Какие должны быть у человека качества как личности для того, чтобы тренироваться много, одному и эффективно при этом? Или же в небольшой группе людей? Ну, перш за все, в принципе, это одне и самое основное. Людина повинна бути дисциплінована. В ней має бути дисципліна. Якщо вона буде її дотримуватись, вона буде швидко і правильно розвиватися. Просто якщо людина буде така незібрана, тренуватись буде просто тоді, коли собі захоче, коли в неї буде бажання, то, мені здається, вона багато не досягне і вона не буде так стрімко розвиватися, якби вона розвивалася, коли в неї була дисципліна. Ну, це для мене основний фактор. Це потрібно вміти себе просто заставляти, збиратись, йти на тренування і тренуватись. Бажання само так, можливо, не прийде, але на самому тренуванні, коли займаєшся, воно обов'язково з'явиться, я в цьому впевнений.
Ще я вважаю, що людині необхідно бути, закаляти свій характер. Просто якщо людина так, допустимо, в неї щось буде не виходити, вона просто візьме так і змириться з цим, то толку з цього теж багато не буде. Потрібно старатись так йти до мети, не виходить, пробувати ще, ще і ще, поки не вийде. Інакше ніяк. Ну, це в мене така позиція, і я бажаю, щоб кожен так само старався йти до своєї цілі. Хорошо, давай тоді поговоримо о організаторських моментах, які, ну, ти як доволі крупный, скажем, организатор в западной части Украины сделал уже достаточно много, просто перечислю, что ты сделал, вот, и, может быть, расскажи про какие-то планы на будущее. Вот, ну, я организовал уже близко 8 чемпионатов, ну, не враховуючи еще такие мини-чемпы, будем так казати. Ну, що я можу сказати? Взагалі, організаторська діяльність мені зразу сподобалась після першого мого чемпіонату такого. Ну, це був ще чемпіонат у 2010 році, 26 червня, якщо я не помиляюсь. Мені тоді було всього на 15 років, але, в принципі, це, ну, можна так сказати, це мій фундамент, я з нього почав. І мене дуже захопила ця діяльність, така організаторська. Я вирішив в подальшому для розвитку нашої культури продовжувати організовувати змагання такого виду. Ми з нашим проєктом Wicked Panda хочемо організувати фестиваль надзвичайно високого рівня. Ми постараємося, щоб все було на висоті, але це все, що я зараз вам можу сказати, оскільки з часом ви все самі дізнаєтесь на нашому пабліку «Литер Денс Україна». Окей, гуд. Хорошо, може бути, дай парочку совєтів для ребят, які, вот, наприклад, займаються самі вдома одні, вот, і, или же просто для новичков, опять же. І... Ну, основне, що я можу порадити, це не здаватись, просто йти до своєї цілі і старатись добуватися її любими шляхами, любими справедливими шляхами. Не потрібно себе жаліти, не потрібно так танцювати просто, що вже немає сил просто йти додому. Це теж не потрібно, оскільки все повинно бути в міру. Знайдіть цю для себе цю золоту таку серединку і старайтесь завжди на ній триматись, і тоді ви зможете. І тільки тоді ви зможете якісно і добре розвиватися. Окей. Ну все, ребят, всем привет от Сани Бублика и от меня. Вот, мы погнали. Вот, адреналин нас ждет.